Сьогодні біля озера Силікатного спостерігається незвичне пожвавлення. Тут втілюють у життя бажання мешканців першого занасипу. Проєкт «Озеро Силікатне для відпочинку придатне» переміг у минулорічній програмі «Громадський бюджет» і наразі роботи вже на фінішній прямій. Озеро Силікатне – це штучна водойма, створена разом з парком студентським. Минулого року локація відсвяткувала 50-річний ювілей. І наразі на цю затишну зону відпочинку чекає друге життя. Це реально. Перший проєкт уже в дії. Я вдячна всім, хто підтримав мою ініціативу зробити перлину першого занасипа «Озеро Силікатне» найкращим озером у нашому місті. Восени за допомогою спецтехніки розчистили територію біля озера, а сьогодні тут встановлюють компоненти, завдяки яким відпочинок біля води стане ще приємнішим. Раніше тут підрядна організація почистила озеро, прибрала очерет, намила пісок на пляж та розрівняла територію. Сьогодні буде встановлені лави, встановлені смітники, грибочки та перевдягальні. Після того, як бетонна суміш схопиться, на лавах вже можна буде відпочивати та милуватися красою оновленого озера Силікатного, відродженої перлини першого занасипу. Ірина Серьогова, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.